Урачистий ліст до літератора прогучав з вусного намісника керівника адміністрації президента Володимира Пярцова. Серед заснувальників творчої організації неколі були яркі майстри слова – Якуб Колос, Янка Купала, Міхась Чарот, Дмитро Бядуля. У шерегах творчого об'єднання сьогодні так само шмат талановитих літераторів. Ведеться активна праця по їх підтримці на різних узровнях. Проходять презентації книг, творчої зустрічі, організовуються дискусійні клуби. Владимир Борисович Пярцов вручив віншування керівника держави нашому творчому об'єднанню, громадському об'єднанню «Союз письменників Білорусі» у сувязі з 90-годдям з дня заснування Союзу совєтських письменників БССР. Це давні часи, 34-й год, червень, з 8 по 14 проводився перший з'їзд, після був з'їзд Союзу совєтських письменників СССР, де удільничала велика делегація з Білорусі. Важним моментом зустрічі стало уручення членського білета Союзу письменників Білорусі молодому автору Лізаветі Бычыковій, яка друкується під псевдонімом Лізавета Саєвіч. Дівчина протягує письменницьку династію своєї сім'ї. Її дядуля і батька так само письменники. Вступление в Союз писателей для меня, безусловно, огромная честь. Мне очень приятно, что мой труд был замечен и так высоко оценен. Так сложилось, что писательскую традицию в своей семье я продолжаю, и я обязуюсь нести эту ответственность с честью и достоинством. Президент у своем звороте пожидал сябрам Союза новых книг, пленной творчести и досягнений.